про які прикольні рибки плавають. Всім привіт! Як ви бачите, ми перегнали корабель поближче до села і його трошки відремонтували, підфарбували. Тепер він повністю на ходу. Погодка сьогодні супер, водичка прозора. Можна його випробувати. Я думаю, попливемо трошки зараз, поплаваємо, подивимось, що тут навколо. У нас, в принципі, селяни там готують мапу і розбираються, де ж там ті скарби заховані, які ми знайшли в минулій серії. А зараз поїхали, подивимось, що в нас. О, так, набираємо швидкість. І тут десь моя команда плавала. Ага, ось бачу, вони тут купаються. А ми поки що зробимо невеличке коло, подивимось, як тут у нас. О, тут ще один, тому що корабель. Цікаво.